Я вчора був у Чернігові, там жителі дуже страждали від підтоплень. Будинки, зокрема на вулиці Декабристів, ну просто жах. 2 метри рівень води позаливало, все майно познищувало. А чому сталася трагедія? Тому що поряд прокурори, судді побудували гаражі, перекрили можливості для стоків, і вся ця через дощі річка пішла на людей. Зокрема, познайомився із Ганною Степанівною Пікуліною, 76 років, жінці, поховала 2 дітей, ледве врятувалась. Поки приїхали рятувальники, на заборі сиділа, пошкодила ногу, потім у лікарню відвезли разом із собакою, слава Богу, теж вижила. Рядом теж одинока жінка живе, напроти батько Микола Новіков, 3 дітей, познищувало все на світі. Це я звертаюся до уряду, значить, я прошу, і це не тільки на Чернігівщині, а й на Франківщині, на Львівщині, на Луганщині. Я прошу вас дати доручення МЧС негайно вжити всіх заходів, якщо треба, виділіть у середу кошти з резервного фонду, щоб людям відшкодувати хоча б збитки, які вони зазнали. Тому що не дай Бог нікому бути на їхньому місці, коли вони все втрачають. Все, що нажито за життя, за 1 хвилину знесла повінь. Слава Богу, що хоч живі залишилися. І тому не будьте байдужими, допоможіть цим людям, коли чужих дітей не буває, чужого горя не буває. До речі, щодо дітей. Минулого тижня був на Полтавщині, в Лубнах, у дитячому будинку, там 30 дітей. При живих батьках діти не мають можливості рости в сім'ї. Чому? Тому що в батьків нема грошей. Низькі зарплати, низькі доходи, відсутність роботи, відсутність можливості годувати дітей. Що влада робить для того, щоб дати можливості, щоб більше дітей народжувалося? Де житло для молоді? Де кредити на молодіжне житло? Де програми працевлаштування? Де врешті обіцяне підвищення заробітних плат і перерахунок пенсій в результаті додаткових надходжень до пенсійного фонду? Немає. Ля-ля-ля, про МВФ розказуєте, ще про щось розказуєте. Коли про людей почнете розказувати? Коли діти при живих батьках сиротами перестануть бути? І щоб не виїжджали на заробітки по закордонах. І тому я знову наполягаю на тому, щоб уряд вніс до парламенту зміни до бюджету про підвищення заробітної плати і мінімальної, як наслідок, середніх зарплат по країні. Про перерахунок пенсій. Найбільш нужденні сьогодні – це колишні колгоспники, великий трудовий стаж, копійчані пенсії. Тому що за трудодні працювали, за галочку, за мішок дерті і не мають можливості отримати нормальну пенсію. Є ж додаткові надходження до пенсійного фонду. Перераховуйте. Ви спеціально тягнете до виборів, щоб осінню разом із підвищенням цін на газ додати по 100 гривень пенсії. Не треба дурити. В нашій країні вже дураків не осталося. І тому є можливості підняти, підніміть сьогодні, завтра будуть нові можливості, піднімете знову. Багато хто з людей просто до осені може не дожити з тими копійчаними зарплатами і копійчаними пенсіями. Тому єдина можливість, щоб батьки народжували дітей, програми відновлення молодіжного, кредитування житла, безплатні кредити чи під мінімальні проценти на придбання житла для молоді. І головне – робота. Робота. Де радикальна зміна економічної політики, яку ми пропонуємо? Чому не підтримуєте наші законопроекти? Просите 1,5 мільярда доларів МВФ кредиту і піднімаєте ціни на газ. Замість того, щоб перекрити контрабанду і мінімум 5 мільярдів доларів отримати до бюджету на зарплати, на пенсії. Ходите по всьому світу, бомжуєте за тими кредитами, замість того, щоб підтримати наш законопроект про індустріальні парки і заробити 2 мільярди доларів ще в цьому році. Ходите, просите принизливо по всьому світу копійки, натомість добиваєте, щоб скасувати наш мораторій на заборону вивезення лісу. Хоча торгувати сировиною – це назавжди бути бідними. Тому ми пропонуємо таку економічну політику, яка взагалі заборонити торгувати сировиною. Ні зерна, ні лісу, ні металолому, нічого за кордон не віддавати. Хочете нашу сировину, привозьте, ставте обладнання, створюйте робочі місця для людей, платіть зарплати. От вам єдине вирішення проблеми трудової міграції, а не ті плани, які ви даєте, а реально вирішення не буде. Тому я прошу на цьому тижні вкрай важливі законопроекти про криміналізації контрабанди лісу-кругляку 5495, 7064 про посилення драконівської відповідальності за п'янство за кермом,
щоб не сідали за кермо і не вбивали людей. 8467 про пожиттєве ув'язнення за фальсифікацію ліків. Коли люди останні виносять з хати, купують ліки і фальшиві, то той, хто продає фальшиві ліки, щоб на все життя сідав у тюрму. От що треба робити. А головне – це міняти економічну політику. Хватить торгувати національними інтересами і сировиною. Торгувати треба готової продукції, підвищувати зарплати, підвищувати добробут людей і робити сильну країну. Дякую.